В Україні підвищили мінімальну заробітну плату. Сьогодні в Лефортовському суді вирішать, чи продовжувати арешт військовополоненим українським морякам. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З 1 січня 2019 року в Україні підвищено мінімальну заробітну плату – до 4173 гривень. Про зміни журналістам Суспільного повідомила Людмила Гетьманець, начальниця управління оподаткування Державної фіскальної служби. Співробітники Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області говорять, мінімальну зарплату мають виплатити вже цього місяця. Проте це не стосується людей, котрі працюють на півставки. З 4173 гривень буде розраховуватися весь фонд оплати праці людям, котрі пропрацювали повний місяць, або які знаходились не на повному робочому тижні, та інше. Менше цього зазначеного рівня виплачувати заробітну плату не можна. Це порушення трудового законодавства. За цим спостерігатимуть, безумовно, Департамент охорони праці, оскільки всі питання, пов'язані з порушенням оплати праці, це їхня парафія. Там достатньо великі штрафні санкції, набагато більші, ніж передбачені податковим кодексом. Тому кожен роботодавець повинен розуміти, що цю суму він має виплачувати. Роботодавці говорять, готові виплачувати мінімальну зарплату. Нужно понимать, что особенно в этом году принимая во внимание предстоящее. Потрібно розуміти, що особливо в цьому році, беручи до уваги вибори, які мають відбутися президентські, а потім і парламентські, ну всі дають собі раду в тому, що найприємніший рік життя країни – це рік перед виборами. Тому всі обіцянки, про які йшлося, зараз будуть здійснюватися. Як правило, за рахунок самих платників податків. Я вважаю, той рівень заробітної плати, котра називається мінімальна, в будь-якому випадку не відображає фактичної вартості оплати праці людей. Про те, що зарплата видається у конвертах – це не новина. Про це говорять всі і підприємці, і політики. І, звісно ж, Державна фіскальна служба. Тому, на мій погляд, це спроба продовжувати процес її виведення з тіні. Тобто, в будь-якому випадку, введення мінімальної заробітної плати призведе до того, що всі будуть зобов'язані піднятися до її рівня. Але з іншого, приємнішого для держави, саме від цієї суми підприємець повинен буде нараховувати і виплачувати податкову базу. Ну, звісно ж, це підвищить податкові надходження. Аркадій Дабаген, 15 років, керує групою компаній. Говорить, підняття мінімальної зарплатної плати не є популізмом. З точки зрення підприємця, мабуть, підвищення заробітної плати взагалі не може бути популізмом. З погляду підприємця, підвищення заробітної плати взагалі не може бути популізмом, тому що заробітна плата – це інструмент стимулювання персоналу. Тому популізм – це все ж таки атрибутика політичних якихось направлень. Для підприємця підвищення мінімальної заробітної плати – це, безумовно, певне зобов'язання, котрі він повинен вкласти в собівартість своєї продукції, котру він виробляє, або в разі комерції продає. В будь-якому разі він розуміє для себе, що підвищення цих затрат призведе до зниження його прибутку, або ж до необхідності підвищити вартість послуг. Тобто популізм однозначно ні. Перегляд норм прибутку свого бізнесу або необхідності підвищити його вартісне вираження – то, вочевидь, так. Ось чи вплине підняття мінімальної зарплатні на ціни та вартість комунальних послуг, говорить Людмила Гетьманець. Я не буду це коментувати. Надалі побачимо насправді. Думаю, що все ж таки ні. Думаю, що таке незначне підвищення мінімальної заробітної плати, котре наразі закладене бюджетом, воно не призведе до ніяких особливих наслідків. Таких, що ми з вами відчуємо. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Суд над військовополоненими українськими моряками російські слідчі хочуть проводити в закритому режимі. Про це нашим колегам з ЮА-1 розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, клопотання щодо закритого режиму подав слідчий ФСБ Росії. Сьогодні Лефортовський суд Москви вирішуватиме, чи продовжувати арешт полоненим морякам. Нагадаємо, під варту до 25 січня 24 українських моряків відправили підконтрольні Росії суди Сімферополя та Керчі. Усіх нині утримують в московських слідчих ізоляторах. Трьох у Матроській Тишині, решту в Лефортові. Росія звинувачує українців у незаконному перетині російського кордону. Самі вони називають себе військовополоненими.
Катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яни Капу» російські спецслужби атакували 25 листопада в нейтральних водах поблизу Керченської протоки. Кораблі захопили, а екіпажі суден узяли в полон. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня», тож не перемикайтесь.